Мобілізація в Україні триває. Її, як і воєнний стан, нагадаємо, продовжено до 14 лютого. До Бердичівського територіального центру комплектування і соціальної підтримки приходять, хоч не так активно, як у перші дні повномасштабного вторгнення, чоловіки, які бажають служити добровільно. От пройшов комісію придатний. Далі що плануєте? Ну, як що? Іти служити? Ну, як ніхто не піде, ну, та й що, ну. Так прийдуть сюди, будуть тут батьки, жінки, діти, ну, та якось треба. Хто має право на оповіщення військовозобов'язаних, розповідає начальник мобілізаційного відділення Бердичівського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Олег Шикер. Оповіщення в нас здійснюється як силами Бердичівського районного територіального центру комплектування, так і головами територіальних громад, старостинських округів, а також керівниками підприємств, які оповіщають відповідно до розпоряджень начальника Бердичівського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки. На другому етапі прибувають військовозобов'язані згідно вручених повісток, проходять військово-лікарську комісію, яка створена на підставі рішення виконавчого комітету Бердичівської міської ради. Військово-лікарська комісія у нас включає в себе це обхід спеціалістів, а також здачу аналізів. По аналізам робиться висновок і робиться тоді загальний висновок на рахунок придатності до військової служби. В іншому випадку, якщо людині потрібно до обстеження? Якщо людині потрібно до обстеження, в 10-денний термін повинна людина пройти до обстеження. Військово-лікарська комісія дає висновок, чи придатна людина до несення військової служби, чи потребує лікування і перебуває в резерві. Таких на сьогодні є, так? Є таких багато. Якщо людина придатна до військової служби, проводиться психологічне обстеження, от, формується в склад команди відповідно до його спеціальності, професії і навичків. От, направляється до навчального центру. Там військовозобов'язаний проходить підготовку і далі направляється відповідно до розподілу по військовим частинам. Якщо вручили повістку для уточнення облікових даних або проходження медкомісії, а особа не з'явилась до військкомату, їй, зі слів начальника мобілізаційного відділення, загрожує адміністративна відповідальність. Ще серйозніше, коли не з'явились на останньому етапі відправки до навчального центру. У випадку, якщо особа не з'явилася на відправку до навчального центру, наступає кримінальна відповідальність. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський. ТРК «Вік».